всяких організацій, де я є членкинею. Думаю, вам про це не варто розповідати. Якщо захочете, почитайте зайвий раз. Але що важливо, я маю досвід у вузьконаправлених консультаціях більше 3 років. Тобто я ветеринарний лікар, який саме працює з дієтологічними пацієнтами. До мене направляють звідусіль, навіть бували клієнти із Європи. Так вийшло, що якось я туди зарекомендувала себе. Я дійсно рада, працюю над тим, постійно розвиваюсь і передаю свої знання далі. Тож, давайте сьогодні будемо з вами наступний слайд розмовляти. А, там, напевно, про подарунки, так? Ми хочемо сказати. Так, ще такий момент, якраз поки всі долучаються, як вже тепер вже з картинкою я можу вам показати. Отже, що сьогодні, після того, як Ксенія завершить свою лекцію, ви задасте всі запитання, але в нас вже традиційно буде кахут по тому, що сьогодні ви почуєте, як ви запам'ятали, засвоїли матеріал, шляхом кахуту ви зможете ще отримати класні подарунки. Отже, в нас буде 3 переможці, вже традиційно, і що ви зможете отримати? В нас буде перше місце – це такий хірургічний набір інструментів. Друге місце – це жорсткий диск на 1 терабайт. І третє місце – така портативна колонка JBL. І 2 набори – рушник і пляшка – за правильні відповіді або за класне задане запитання лектору. Тут же лектор буде вирішувати сама, але це можливість сьогодні, скажімо, такі подарунки ви можете отримати. Ну і ще раз вкотре наголосимо про те, що у наступний вівторок якраз Ксенія буде презентувати свою другу лекцію. По завершенню її у нас відбудеться фінальний кахут, і який буде в себе включати абсолютно всі запитання по матеріалам лекції, які ви прослухали. І так само в нас буде вже не трійка, а 5 переможців. І перше місце, хто займе, отримає не тільки класний подарунок для себе, але й буде можливість отримати для свого вищого навчального закладу ось таку інтерактивну дошку. Тому уважно слухайте, записуйте, готуйтеся і все. Тепер вже остаточно Ксенії передаю слово. Так, наша сьогоднішня тема – це дієтологічний підхід до пацієнта з діареєю. Насправді, можна наступний слайд, я тут понарозказую вам всякого. Це дуже часті пацієнти у практиці лікаря-дієтолога, тому що власники тварин часто асоціюють лікаря-дієтолога як гастроентеролога. Ми думаємо, що якщо у тваринки діарея, то дієтолог все точно вирішить. Але насправді, звісно, що це питання дуже комплексне. І коли ми маємо пацієнта з діареєю, ми маємо підходити до цього питання з усіх сторін. Звісно, що паралельно ми обов'язково будемо аналізувати актуальний раціон, але ми будемо слідкувати і за кондицією тіла, і за серцем, і за супутніми симптомами, які є. Коротше, проводимо повністю, як треба, огляд пацієнта. І, звісно, що обов'язково відправляємо до гастроентеролога, або якщо маємо навички гастроентерології, то проводимо гастроентерологічне обстеження і паралельно можемо поговорити про дієту. Є такий нюанс, те, що не всі власники розуміють, що таке діарея. Діарея є шкала, їх в інтернеті дуже багато, представляють їх, але правильно, фекалія має виглядати як ковбаска з декількома завитками, такими перетяжками, грубо кажучи. Якщо воно нібито сформоване, але все одно розм'якшене, якщо воно залишає слід після прибирання, то це вже можна вважати діареєю. Так, це не буде, скажімо так, вода водою, ніби як при паровірусному ентериті, але це також діарея, і з цим також треба щось робити. Власники не завжди це розуміють, і часто у них ця діарея затягується дуже-дуже довго. І потім десь, колись, дай Боже, лікар спитає на загальному чекапі, наприклад, і виявиться, що там щось не то, а там уже хронічна інтерабація, яку дуже часто важко взяти під контроль. Тож, існує декілька класифікацій діареї, але ми сьогодні будемо говорити про основну, це те, що діарея ділиться на гостру і хронічну. Гостра діарея – це до 3 тижнів, хронічна – це більше 3 тижнів. Можемо далі. Причини діареї будуть дещо відрізнятися. До гострої діареї ми можемо віднести харчову погрішність таку, як різке введення жиру. Про це ми поговоримо трошечки далі, чому. Харчова непереносимість. Про це теж ми будемо говорити далі. Тому що
Часто власники плутають з алергією, можливо, ви теж не знаєте, я вас поспитаюсь надалі, але сприймаємо це поки що як причину діареї. Переїдання. Собачка докинулась до вільний доступ до корму, з'їла все, і тут трапилась діарея. Що ж відбувається? Боже, власник у паніці біжить в клініку. А насправді все дуже просто. Дай Боже, щоб побіг, звісно, в паніці, це гарно, що все-таки перевірить. Ну і різкий перехід на новий раціон, тут все підряд, тут і різке введення жиру, тут і різка зміна взагалі всіх нутрієнтів. Це, можливо, і переїдання, коли калорії попередньої їжі не співпадають з актуальною новою їжею. Тут все підряд, і діарея часто дуже виникає. Ну і не дієтологічні причини – це отруєння, це інородні тіла, це реакції на ліки. Тут зверну увагу на те, що один із варіантів – це лактулоза. І коли виникає діарея на фоні лактулози, але насправді це ж те, чого ми очікували, коли давали лактулозу, це клітковина, яка є проносним, легким проносним. Тому чому важливо питати власника, що він давав, чому він так давав, бо буває, що він там, не знаю, собачка полизала, не знаю, хто власник пив таблетки, собачка підбігла, ну, на, спробуй. Виникла діарея, всіх паніка. Ну і, звісно, що захворювання ШКТ, включаючи інвазії та інфекції. Інвазії, вони будуть все-таки більш до хронічної діареї відноситись. Рідко хто із власників тут і зараз помітить в фекаліях паразита, або взагалі буде розуміти, що там є паразит, бо є все-таки, наприклад, лямблії, яких ніхто не бачить. Ну, а інфекції – це вже, звісно, набагато більш вірогідно, що власник злякається, тому що інфекції найчастіше супроводжуються діареєю, прям діареєю. Хронічна діарея, вона, як я кажу, малопомітна, вона може бути рецидивуюча, вона в плані того, що буває нормально, буває ненормально, буває на початку перша фекалія окей, друга фекалія ні. І не завжди власники на це звертають увагу, тому ця хронічна діарея є більшою проблемою, ніж гостра. Тут також причина є харчова погрішність, але тут такі більш легкі, затяжні, наприклад, коли забагато вуглеводів у раціоні. Про це будемо говорити. Або погана їх обробка. Тут, звісно, стосується домашніх раціонів, коли власники не доварюють крупи. Тому що максимально гідролізований крохмаль буде найкраще засвоюватись, якщо його не доварити. Він буде не повністю перетравлюватись, іти далі по шлунково-кишковому тракту і буде виникати діарея. Далі. Рівень клітковини. З клітковиною завжди все складно, тому що ніколи не знаєш, де та межа, на яку буде реагувати тваринка добре чи погано, тому що інколи ми від клітковини навпаки чекаємо якогось ефекту послаблення чи, ну, не закрепу, нормалізації якості фекалії. А тут підбирати все індивідуально. Ще є момент стосовно індивідуальної реакції на білок. Звідси, напевно, і пішло то саме поняття про те, що білковий перекорм, що там таке буває, що білок там викликає патології нирок. Це все міф, але те, що не міф, це те, що індивідуальна реакція на білок буває, якщо він надзвичайно високий. Наприклад, якщо ви знаєте, раціонний барв є, звісно, що не всі тваринки будуть реагувати, абсолютно не всі, але якщо раціон дуже-дуже високобілковий, деякі тваринки своїм мікробіомом будуть реагувати в тому плані, що їх протеїнолітична мікрофлора буде переростати якусь межу, яку організм вже погано сприймає, бо ця мікрофлора виділяє, ну, не можу сказати токсичні речовини, але хоча хай буде токсичні речовини, індоли, скатоли, всякі погані речовини, які шлунково-кишковий тракт, звісно, буде намагатись звільнитись від них. І в результаті виникає така собі діарея. Не у всіх така реакція, але зазвичай, коли до мене приходять з раціонами барв і кажуть про те, що у них якась не така фекалія, я не виключаю цей варіант. Ну і ще є момент стосовно важкоперетравлюваних компонентів. Тут також часто грає роль білок, білок із субпродуктів, тому що субпродукти дуже містять дуже високу кількість сполучної тканини, і за рахунок цього не всі шлунково-кишкові тракти можуть впоратись з тою кількістю сполучної тканини, яку можуть власники туди запхати, і в результаті може виникати діарея. Далі.
ще одна дієтологічна причина, яка буде вже наступною у нас у ланку діагностики після того, як ми все перевірили, це небажані харчові реакції. Ми про них будемо говорити більш детально сьогодні також. Ну і недієтологічні причини – це хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, серед них екзокринна недостатність підшлункової залози, пухлини, хронічна хвороба нирок і ожиріння. Тут я би хотіла вас питати, як ви думаєте, яка причина діареї із-за ожиріння? Чому ожиріння може викликати діарею? Бо ви поки пишете, я вам розкажу. Бо дуже часто лікарі, коли приходять на прийом, вони можуть замовчувати, що от у вас тваринка дещо в надмірній кондиції. Зникла презентація. Є? Так, все нормально. Так, вже пішли перші відповіді. Ксенія, ви бачите їх? Так, так. Вони швидко змінюються. Треба вловити. Студенти в нас дуже активні, це точно. Це прикольна відповідь. Ксенія, пишуть ще, що повторили запитання. Так, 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 повторюю, кажу те, що чому на фоні ожиріння може виникати діарея. Так, і що я хотіла сказати, те, що лікарі часто ігнорують це питання, знаєте, дещо соромляться сказати власникам про кондицію тіла улюбленця, коли їх не питають про це. І в результаті починають лікувати все підряд, тільки не ожиріння. А от від ожиріння навіть діарея теж буває. Все вірно пишуть. Дійсно, і те, що неправильний раціон, звісно, що ожиріння буде на фоні переїдання, на фоні дисбалансу різних речовин. А також тут десь був такий. Також моціон на це буде впливати, низька активність. І що цікаво, дослідження проводили і на людях, і на котах. Щодо собак нема поки що даних, але вчені дослідили те, що мікробіом здорового худого кота відрізняється від мікробіому кота з надмірною вагою. Це означає, що у кота з надмірною вагою виникає такий собі дисбактеріоз, на фоні якого може бути діарея. Окрім того, жирова тканина – це, можна сказати, такий гормональний величезний орган, який продукує прозапальні всякі цитокіни, і виникає стан хронічного запального процесу. Хронічний запальний процес, він впливає, звісно, на кишківник. Ми будемо лікувати запалений кишківник, але ми не маємо впоратись з ожирінням, бо він нікуди не дінеться. Тому я, напевно, тоді, я не знаю, що мені зараз писати, собі помічати, да, напевно. Можете, якщо вам сподобалось чиясь відповідь, просто скажіть мені, зараз цей студент напише нам дані для... А ще далі будуть запитання. Все, добре, тоді йдемо далі. Ксенія, тоді, мабуть, відмічайте собі просто імена, записуйте і потім вирішите. І бажано з прізвищами, якщо там фігурує, то буде супер. Так, можна наступний слайд? Поговоримо про різке введення жиру. Як я сказала, це просто топ причин, коли звертаються, ну, не то, що до мене з діареєю прям гострою не завжди приходять, це звичай хронічно, але як до мене доходять ось ці слухи про жир? Його демонізують постійно, і, наприклад, коли в домашні раціони я прописую соняшникову олію або риб'ячий жир, лососову олію прописую, то власники мені кажуть: «Ксенія, ви знаєте, ми от минулого разу вводили, і у нас почалась жорстка діарея. Та може у нас якась непереносимість?» Звісно, що вона може бути, але тут є момент. Якщо вони ввели, а частіше вони так і зробили, одразу те дозування, яке їм було прописано, або яке вказано на упаковці, то 99% виникає діарея. І власник вважає, що це якась там непереносимість. Ну,
фактично це є непереносимість, да, дійсно, ферменти не впораються з такою кількістю жиру в цей момент, але це не тому, що риб'ячий жир там, чи лососова олія погані, або взагалі жир поганий, а це тому, що організм просто не встиг адаптуватися. Тому тут дуже важливо, коли щось даєте улюбленцю своєму, лососова олія – це просто топова тема, обов'язково вводимо її дуже повільно. Інакше буде діарея і будемо думати, що в чому проблема. Окрім того, стосовно демонізації жиру, хочу тут сказати те, що насправді жир, коти, собаки дуже толерантні до нього. Існує прописаний мінімальний рекомендований рівень. Для собак це 5,5 грам на 100 грам сухої речовини корму, для котів більше 9 грам на 100 грам сухої речовини корму. Але такий нюанс, що коли ми стикаємось на практиці, особливо якщо це домашні раціони, то не завжди обов'язково треба заповнити ось ці норми, але дуже важливо заповнити норми потреби, задовольнити потреби у незамінних жирних кислотах, у омега-6 і омега-3. Тому що саме ці жири є функціональними, які потрібні організму. Жир інший, він потрібен як енергія, як енергомісткий, найбільш енергомісткий нутрієнт. Інколи він грає нам на руку, але такої величезної необхідності, щоб там спеціально його десь шукати, добувати, коли в тому немає потреби, немає. Хочу з вами так, І щодо максимального рівня, бо буває таке, що приходить котик-песик з діареєю, і лікар з порогу каже, це у вас жирний корм. Так от, дуже часто ні, проблема зовсім не в жирі корму, особливо, якщо це сухий корм. Майже завжди він не настільки жирний, щоб дійсно жир спричиняв якісь реакції. Так от, стосовно цього також є прописані норми, безпечний максимальний рівень – це 82,5 грамів жиру на 1000 кілокалорій корму. Я вам приводжу приклад, наприклад, є корм ось таким аналітичним складом, 121,5 кілокалорій на 100 грам, 7% жиру. Ми порахуємо по нормі, скільки дозволяється жиру в такому кормі. 82,5 на 1000 кілокалорій, у нас 121,5, пропорція, виходить до 10 грамів жиру нам можна. В цьому кормі 7%, 7 грамів на 100 грам, відповідно, корм окей. Чому ж так виникає? Чому виникає, наприклад, панкреатит на фоні жирного корму? Тому що якщо ми різко його ввели, підшлункова залоза просто не впорається, вона починає гіперсекрецію, і може бути таке, що внутрішньокліетинно активуються травні ферменти, і вона сама себе починає перетравлювати. Так, але це якщо різко ввести. Якщо ми повільно ввели і даємо просто там, ну, підвищений жир на постійній основі, скоріш за все, нічого не буде на цьому фоні. Єдине, що я знайшла одне дослідження, де максимально жирний корм давали 40% жиру у сухій речовині, давали тривало 6 тижнів, і дослідили те, що клітини підшлункової залози, вони почали бути більш чутливими до різних факторів зовнішнього середовища, в тому числі і до своїх травних ферментів. Відповідно, вона, грубо кажучи, сама себе почала перетравлювати із-за того, що вона стала менш стійкою до самої ж себе, до своїх ферментів. Але це 40% жиру сухій речовині. Це надзвичайно рідко. Сухим кормом це неможливо. Ну, на раціонах БАРП я таке зустрічала, так було. Але це легко коригується, просто треба контролювати. Так, я так розумію, на питання я відповідаю трошки потім, так? Я думаю, що можна відповісти. Я, власне, хотіла запропонувати. Отже, у нас є запитання про введення жиру. Так само розтягуємо перехід на 5-7 днів? Так само розтягуємо перехід на 5-7 днів. Так. На практиці я оцінюю, з якої жирності на яку переходимо. Якщо там дійсно дуже велика різниця, наприклад, відсотків 7-10 на суху речовину, то я розтягую до 10 днів, тобто по 10% перехід. Якщо там незначна, то 5 днів буде достатньо.
Так, наступне запитання. Чи корисні подібні жирові добавки для кастрованих тварин? Бо, як відомо, вони набагато легше і швидше набирають вагу через відсутність статевих гормонів. Під добавками маю на увазі риб'ячий жир, лососеву олію та інші. Користь ми від них тут і зараз не отримуємо. Якщо це комерційний корм, повноцінний, збалансований, то він, в принципі, не потребує ніяких добавок. Але бувають моменти, коли тварина погано їсть і, як варіант, присмачують лососову олію. В цьому випадку, що я роблю? Це прораховую лососову олію в цей раціон для того, щоб калорії, які їсть тваринка, залишались тими ж, які вона має їсти. Риб'ячий жир я до кормів комерційних не рахую, тому що є ризик надлишку по вітаміну А і по вітаміну Д. Тому користь не шукаємо, лише якась має бути причина, ну, наприклад, присмачення. Так, дякую. Наступне запитання. Наскільки часто причиною діареї або іншої реакції зі сторони шлунково-кишкового тракту є саме непереносимість якихось продуктів, а не неправильна будова раціону чи інші причини, наприклад? Дуже часто. Дуже часто непереносимість або алергія. Майже кожен пацієнт з діареєю хронічною ми будемо діагностувати. І що знайдемо? Добре, наступне запитання. Який жир буде кращий, рослинний чи риб'ячий? Чи можна розглядати щось типу сала, а раптом можна дрібними частками, якщо, наприклад, натуралкою годуємо? Так, рослинний і риб'ячий жир – це різні жири, і потрібні обидвоє, тому що рослинний жир буде нести в собі омега-6, рослинний жир, давайте ми конкретизуємо, це соняшникова олія, кукурудзяна олія, олія примули хай буде, але не оливкова, бо з людської дієтології люблять сюди перетягувати оливкову. Ні, оливкова бідна на омега-6 жирні кислоти, які нам потрібні. Риб'ячий жир буде містити омега-3 жирні кислоти, в раціоні має бути і те, і інше. Щось типу сала ви можете розглядати лише з метою додати жир в раціон. Додаємо дрібними частинками, так, дуже повільно. І на постійній основі, щоб не було скачків жирності. І все, омега-6, омега-3 воно не містить так, щоб задовольнити потреби тваринці. Яким породам собак-котів рекомендується більша кількість жиру? Немає таких порід. Єдине, що можемо притягнути це за вуха до аборигенних порід, сибірські хаски, наприклад, коли їм потрібна знижена кількість вуглеводів у раціоні. І за цього ми можемо заповнити деяку кількість калорій жиром. І чи є різниця в жирові при вікових змінах? Для сеньорів часто рекомендується обмеження жиру, тому що у них знижується здатність перетравлювати жир. Але це вже дивимося індивідуально по тваринці, чи реагує вона на підвищену жирність. Так, тут у нас все. Тут, наскільки я знаю, вечора з сням треба до 8 жирів, а дорослим до 5%. Зазвичай цуценятам дається більше, я не знаю, стосовно 8-5%, але цуценятам рекомендується більше за рахунок того, що у них ще маленький об'єм шлунку і треба більш енергомісткий речовина для того, щоб забезпечити більше калорій меншим об'ємом їжі. Так, і останнє тут, чи може? А мене чутно? Так, чути. Чи може бути діарея, якщо годуємо одним і тим самим раціоном, чи це вже свідчить про якусь проблему розвитку системи організму? Скоріше за все, це буде або алергія все-таки розвиватися, тому що вона і розвивається через деякий час, або, ну, вірогідніше, це якісь там паразити сидять, які могли підчепитись от прямо тут і зараз, а не там 3 місяці назад. Так, все, по питаннях відповіли, давайте далі про вуглеводи. Це ще одна топова тема ветеринарної дієтології після, чи я не знаю, на рівні з жиром. Коли говорять про те, що собакам і котам не можна вуглеводи, що у собак та котів взагалі бред, а білково-жировий обмін. Так от, прикол в тому, що за формулою, за структурою вуглеводи, давайте так, вуглеводи класифікуються на ті, що абсорбуються, ті, що
потрапляють в організм і одразу засвоюються. Не потребують ніяких ферментів для травлення, не потребують мікробіому, нічого не потребують. Це прості вуглеводи, наприклад, глюкоза. Далі, ті, що перетравлюються. Тобто вони потребують ферментів, і після цього вони будуть засвоюватись, абсорбуватись так само, як і глюкоза. Це крохмаль, перетравний вуглевод. Найчастіше ми, коли говоримо про вуглеводи, ми маємо на увазі крохмаль. Але далі, вуглеводи є ще ті, які ферментуються. Вони не перетравлюються, вони не перетравлюються ферментами і не засвоюються, вони йдуть далі по кишківнику нижче і ферментуються мікробіомом. Це розчинна клітковина. Клітковина. І є ті, що не ферментуються, які навіть мікробіом на які не впливає. Це не розчинна клітковина. Я прошу натиснути через кнопочку, воно це виділить. От. І ще раз. Тобто, коли кажуть, що собакам і котам вуглеводи не потрібні, тут є деяка похибка, тому що клітковина собакам та котам 100% потрібна, і клітковина є хімічно вуглеводом. Тому можна сперечатися з тими, хто дуже сильно хоче поумнічати. Але ми не про це. Ми про те, що давайте почнемо з вуглеводів, які перетравлюються. Якщо вони... Якщо їх дати забагато, забагато крохмалю дати, там буде далі відсоточки, щоб ви розуміли, що значить забагато. Якщо дати забагато, організм тваринки не впорається з цією кількістю, вони підуть далі, і в результаті вони через осмос будуть стимулювати виділення рідини у просвіт кишківника. Виникає діарея, осмотична діарея, звичайнісінька. Наступний слайд. Далі про клітковину. Як я вже сказала, є розчинна і нерозчинна клітковина, і вона кожна працює по-різному. Розчинна клітковина, вона піддається ферментуванню у товстому кишечнику з утворенням коротколанцюгових жирних кислот, які в нормі будуть абсорбуватися через стінку кишківника і тягнути за собою воду. Але коли їх забагато, коли ми дали або ж розчинної клітковини забагато, або ж вуглеводів перетравних забагато, коли крохмаль, який мав перетворитись, він став резистентним крохмалем, який не перетравлюється, а ферментується мікробіомом. Якщо його забагато, то відповідно цих жирних кислот буде забагато, і вони будуть так само створювати осмотичний тиск у товстій кишці і збільшувати вміст рідини у фекаліях. Тобто ось так буде воно працювати. З однієї сторони воно працює навпаки, допомагає реабсорбувати воду, а з іншої сторони воно працює навпаки, як осмотична діарея. І от тому й складність, що ти ніколи не знаєш, де та межа для конкретної тваринки, тому що все залежить від мікробіому. Нерозчинна клітковина, вона зазвичай працює проти діареї, вона дуже добре утримує воду, наприклад, мікрокристалічна целюлоза, вона просто топчик від діареї. Але нюанс в тому, що якщо їх дати забагато також, то буде виникати просто механічна діарея за рахунок того, що нерозчинна клітковина, вона пришвидшує проходження хімусу через кишківник. Тому з целюлозою це не так часто, а от із висівками вівсяними або пшеничними це просто... І, ну, звісно, об'єм фекалій буде більше, але то ж такий нюанс не про діареї. Давайте далі. Так, давайте питання і переходимо до дієтотерапії. Так, тут по питанням у нас поки що є два. Як щодо псиліуму в раціоні, як додаткової клітковини і як скріплюючий в лапках при діареї? Прекрасно. Псиліум я обожнюю. Він у мене і від діареї, і від закрепу працює. Залежить від дозування. Бувають раціони чисто в якості клітковини лише псиліум. Буває таке, що овочі, фрукти, тваринка реагує погано. Але клітковину десь треба брати, і псиліум дійсно рятує. Це просто прекрасна клітковина. Так, дякую. Наступне. Від продуктів, багатих на крохмаль. Є якась користь, коли годуємо натуралкою? Бо чула, що це для тварин пусті продукти, і вони лише, аби забити раціон. От я от про це і казала, те, що крохмаль багато хто демонізує. Але насправді користь
від нього, ну, по факту ніяка, лише енергія, тобто ніякої там надзвичайної вау він нічого не дає. Це енергія, просто легке джерело енергії для організму. Але коли у нас у тваринки є якась патологія, із-за якої нам треба обмежити або жир, або білок, або тваринка просто індивідуально реагує на підвищений рівень білку або жиру, то нам звідкись треба брати енергію. В результаті виходить так, що цей протравний крохмаль вже необхідний і корисний. Тому ні, це банальне джерело енергії. Так, наступне запитання. Яким чином можна врахувати потреби тварини у клітковині в контексті її активності та фізичного стану? Потреби в клітковині ми будемо оцінювати по стану фекалій, як тваринка реагує. Якщо у неї виникає діарея або закреп, значить, в першу чергу ми граємося з клітковиною. І дивимося по виходу. І далі регулюємо вже дозування. Незалежно від того, да, буває, наприклад, якщо це, як порода називається, яка бігає постійно на швидко і короткі дистанції. Забула. Гончі. То їм, наприклад, клітковину роблять менше, тому що у них діарея виникає на фоні того, що багато води у просвіті кишківника. Але знову ж таки, залежить від індивідуального мікробіому і дивимося уже по стану. Наступне подібне трошки запитання про кількість води. Чи враховуєте ви при підрахуванні клітковини для німецької вівчарки, оскільки природньо одних фекалії містять більшу кількість води? Ні, зазвичай, тому що, знову ж таки, орієнтуюся на індивідуальну реакцію тваринки, але ж вода – це не лише клітковина, також буде впливати і, в принципі, вода, яку споживає тваринка, ну і чи немає там ніяких патологій. Це по запитанням поки все, можемо рухатися далі. Так, окей. Ми перейшли з вами до дієтотерапії загострює діареї. Тут найпростіше, що важливо сказати, це те, що в першу чергу ми робимо, стабілізуємо раціон і призначаємо повноцінну дієту. Неважливо, які могли би бути причини, різке видання жиру, переїдання, якась там непереносимість, десь щось підібрав на вулиці. В будь-якому випадку нам треба розібратись із дієтою і простіше, за гострого стану, щоб не втрачати час, просто взяти, найпростіше це гастрокорм взяти і призначити, тому що він буде однозначно повноцінним, він буде задовільняти одразу всі потреби у мінералах і у вітамінах, оскільки за діареї вони будуть губитись дуже швидко, особливо електроліти, особливо вітаміни групи В. При цьому, якщо губиться, наприклад, тіамін, то може знижуватись апетит, тому за стану гострого нам треба діяти миттєво. Домашній раціон так швидко прорахувати неможливо, а давати аби що, наприклад, як люблять курку з рисом, це не дуже правильно робити, тому що курка з рисом, вона не задовільняє потребу вітаміна групи В і в електролітах. Можна зробити курку з рисом, але з добавками вітаміно-мінеральними, це має рахувати дієтолог. А оскільки отак от за хвилину на першому прийомі ніхто таке не робить, то, на жаль, найкращим виходом є саме корм комерційний, без всяких там перипетій. Звісно, що ще враховується також і в домашньому, і в комерційному кормі співвідношення омега-6 та омега-3 жирних кислот, тому що для кишківника, те, в принципі, при багатьох запальних процесах омега-3 буде надзвичайно важливою, це протизапальний фактор, але він має бути в правильному співвідношенні з омега-6 для того, щоб нормально організм міг функціонувати, коли буде баланс між запаленням і незапаленням, бо все-таки без запалення теж організм довго не проживе, якщо не буде ніяк ні на що реагувати. Ну, звісно, що ця дієта має бути високоперетравна. Про гастрокорм говорити нічого, він обов'язково буде високоперетравним. Про домашній раціон зараз буде наступний слайд. І ще враховуємо часте годування і невеликі порції для того, щоб знизити об'ємне навантаження шлунка і кишківника. Що означає високоперетравна дієта? Перетравність білку має бути 85% плюс. В домашньому раціоні це буде м'язове м'ясо, це буде яйце, просто еталон білковий. На нього всі інші види білку
порівнюють з ним, і сир кисломолочний. Обов'язково відварюються для того, щоб знизити антигенні ризики, і подрібнюються для того, щоб пришвидшити травлення, збільшити поверхню, яка буде перетравлюватися, це буде відбуватися відповідно швидше, і проходити їжа буде по кишківнику швидше. Перетравленість вуглеводів 90% плюс. Оперуємо зазвичай вуглеводи без лушпиння, наприклад, ячмінь не підійде, горох не підійде. Беремо легко перетравлені рис, пшоно, кукуруза. І якщо домашній раціон, то ми дуже добре його розварюємо ще раз, тому що гідролізований крохмаль буде найкраще перетравлюваний. Перетравленість жиру 90% плюс і низький рівень клітковини за рахунок того, що клітковина також впливає на засвоєння сухої речовини і, відповідно, сама по собі може знижувати перетравність раціону. Тому рекомендується низький рівень клітковини, але за умови, що цій тваринці окей, якщо вона реагує. Якщо для мікробіому потрібно повище рівень клітковини, то ми можемо додати вже його у вигляді того самого псиліуму. Можемо далі. Саня, давайте перервемося і ще два питання. Одне питання як стосовно, я думаю, рису та інших круп, каші, як скріплюючі в раціоні? Рекомендують рис зазвичай, тому що він трошки утримує воду, і дійсно здається, що він працює як скріплюючий такий матеріал. Але насправді тут буде більше реакція на те, що ми знижуємо за рахунок вуглеводів білок, знижуємо, ну, жир теж, але жир таке. Тут більше білок впливає з-за того, що шлунково-кишковий тракт, коли він запалений, він буде реагувати на, скажімо, антиген, який він реагує на все, але білкова молекула буде сприйматись ним як антиген. І за рахунок того, що ми будемо трошки за рахунок вуглеводів знижувати той білок, шлунково-кишковий тракт буде сам по собі заспокоюватись. Тому тут таке опосередковане. І, ну, власне, до цього ж, чи можна використовувати якісь крупи для покращення роботи шлунково-кишкового тракту, чи працює вівсянка, як, наприклад, в людей? Вівсянка я ніколи не застосовую при цьому, тому що вівсянка більше клітковини містить і знижує засвоєність, відповідно, в бобових ні, кукурудза так, манка так, здається, там нема теж клітковини настільки високої. Але у мене зазвичай це або рис, або кукурудзяна каша, або пшоно. Те, що легко. І останнє питання, чи можна гречку, часто вживана каша? Гречку буде підвищений рівень клітковини, я не рекомендую, тому що в кормах її, тут інший момент, тому що в кормах гречка зустрічається доволі рідко, і я її люблю залишати як білок і вуглевод, в гречці теж є білок, якого організм тваринки ще не знає, на момент такого, якщо доведеться діагностувати нам, проводити дієту виключення, діагностувати алергію або непереносимість, то ми можемо взяти цю гречку у якості нового джерела білка і вуглеводу. Тому я її не використовую. Можна, технічно можна, але не використовую. Так, стосовно жиру. Як я вже сказала, що до жиру у нас немає якихось конкретних обмежень, що коти та собаки дуже толерантні до його кількості, і те, що у нас люблять лікарі казати, що от у вас жирний корм. І особливо, наприклад, якщо це гастрокорм, то це, боже, взагалі страх, якщо там жир, ну, такий, звичайний, підвищений, хай буде. На прикладі Royal Canin я спеціально аналітичний склад виклала гастрокорму, тут 20% жиру. І буває, до мене приходять, не приходять, а мені пишуть колеги, типу, як він може працювати, якщо така жирність висока. Насправді, ні, не висока, але як вона може працювати? Тому що вона взагалі ніяк не має працювати. Низький жир не є обов'язковим при всіх діареях, при якихось там гастропатологіях. Є лише деякі патології, за яких нам дійсно треба обмежити жир. Це непрохідність кишківника, це панкреатит, це затримка спороження шлунка, тому що жир сповільнює травлення, він затримує
спорожнення шлунка. І коли є дійсно ця проблема, то, звісно, що жир треба обмежити. Лімфангіектазія і гіперліпідемія. Рекомендується обмежити жир до 3%, до 3 грамів жиру на 100 кілокалорій обмінної енергії. Але якщо, наприклад, улюбленець був на домашньому раціоні з високим вмістом жиру, наприклад, давайте, половина калорійності була жир, давала там свинячий ушийок, там сало, наприклад, не знаю, поливала олією соняшниковою. Різні випадки бувають. І от якщо 50% було від калорійності раціону жиру, і ми обмежимо тут і зараз до тих 3 грамів нещасних, то тваринка скаже, я це їсти не буду, по-перше, а по-друге, вона, скоріш за все, матиме блювоту, тому що об'єм їжі буде значно більший, ніж був до цього. Тому в таких випадках я орієнтуюсь завжди на попередній рівень. Якщо там був максимально жирний раціон, я буду обмежувати десь на 5-10% той жир, але не до прям критично низьких кількостей. Натомість жир може зіграти нам на руку із-за того, що він, як я вже казала, найбільш енергоміський нутрієнт. І в результаті, за рахунок того, що їжа жирна, вона буде мати маленький об'єм. Маленький об'єм ненавантажений на кишківник, мінімізація ризик на шлунок, мінімізація ризиків блювоти. Плюс, якщо ця тваринка виснажена, якщо вона не їла купу часу, якщо вони, в принципі, знижений апетит, то нагодувати умовно 1 грамом їжі замість 0,5, тому що різниця там, різниця калорійності, білок, жир, там майже 2-2,5, напевно, 3,5 від білка і 9-8,5 від жиру. Ну, десь 2,5, да, виходить. Різниця колосальна, тому ми можемо маленьким об'ємом нагодувати, дійсно, дати багато калорій. Плюс жир є смачним, і тому тваринки, які нічого не їдять, вони, скоріш за все, будуть це їсти. Продовжуємо. Одразу два запитання в тему. Тваринка їсти не буде. Як можна покращити смакові якості, зацікавити тварину, особливо, коли новий, більш здоровий раціон? Що означає більш здоровий, наприклад, моє питання? Якщо до цього раціону дійсно є показання, то все, що ми можемо зробити, в першу чергу, це максимально сповільнити перехід. Тваринка має адаптуватися. Присмачувати можемо, виходячи із ситуації, можемо, наприклад, лососовою олією, можемо бульйоном, але за умови, що це не гастрит, тому що за гастриту бульйон не можна. Можна навіть молоком присмачувати. Тобто варіантів багато, але треба орієнтуватись на те, що там за патологія, в чому ми додаємо здоров'я тим раціоном. І ще одне питання. Чи менш шкідливий жир тваринного походження від рослинного? Ні, це, як я вже відповідала на це запитання, там ви ще питали, що це зовсім різні категорії жиру. І потрібен і той, і інший. Тобто тваринний жир, тут мається на увазі риб'ячий жир, якщо говоримо про корисний. Можемо туди ж запхати ще в користь курячий жир, жир птиці, але він може позмагатися з рослинним жиром по вмісту омега-6 жирних кислот. Але те, що шкідливий якийсь із них, ні. Так, до запитання, те, що ви відповідали перед цим, те, що тварина їсти не буде, як можна покращити смакові якості, уточнення, просто казали, що жир для них смачний і тварину зацікавить. Так, я ж про те і кажу, що можна дати риб'ячий жир, лососову олію, я вибачаюсь, лососову олію можна навіть додати вершкове масло. Тобто, так, він є смачний, але залежно від того, що ми маємо. Якщо там, наприклад, гострий панкреатит, то ми не будемо додавати жир в раціон тваринки. І ще одне, за панкреатиту, чим можна привабити? За панкреатиту молочні продукти можемо додавати, можна м'ясні продукти, м'ясо, фарш збивати, додати на корм, але дуже маленьку кількість. Ну, так, це ж перше прийшло в голову, так різко
Так, і давайте ще одне, і будемо рухатися далі. Було з приводу жиру для цуценят. Чи не буде в них проблем через те, що шлунок ще не пристосований до корму, типу шлунок ще не так добре працює, на відміну від дорослих? Ні, не буде, тому що він працює нормально. Ми вводимо в будь-якому випадку після матері, ми будемо вводити корм повільно, і тваринка адаптується і живе собі щасливе життя. Так, це поки все, тоді йдемо далі. Стосовно молока, ми що з вами будемо говорити? Там я просто бачу питання наступне. Так, дієтотерапія за хронічної діареї. Тут у нас, в принципі, все починається завжди так само, як і з гострою діареєю. Ми перевіряємо, що там у нас з ціоном, чи адекватний він, чи немає скачків жирності, чи адекватний жир у сухій речовині. Я собі на практиці взяла умовно 25% для у сухій речовині жиру. Якщо він надзвичайно жирний, я його намагаюся знижувати. Якщо він адекватний, наприклад, 17%, я на нього навіть не звертаю уваги. Стосовно вуглеводів, те, що я казала, собаки і коти, собаки переносять орієнтовно до 55% вуглеводів перетравних, мається на увазі крохмаль, коти до 40%. Буває, що і 60 вони окей сприймають я про собак, але коли я вже бачу, що там щось 55, близько 55, то в мене так трошки і пацієнт з діареєю, я думаю, так, треба щось змінити в цьому плані. І граємо з клітковиною. Додати, знизити клітковину, дивимося за реакцією, чи щось відбувається. Я привела тут приклади з кормами, двома, які знайшла на просторах інтернету. Наприклад, маємо у пацієнта з діареєю, який їсть корм перший. Як тут варіантів, чому виникає діарея, досить таки багато. По-перше, в кормі дуже багато бобових. Зелений горошок, червона сочовиця, нут, жовтий горошок, зелена сочовиця, квасолю строката, клітковина сочовиця в тому числі. Це все, окей, клітковина сочовиця не відноситься сюди, але це все рослинний білок, який гірше засвоюється, ніж тваринний білок. Може бути реакція на рослинний білок, може бути реакція на рафінозу, це вуглевод бобових. Він спричиняє метеоризм, він може впливати також і на якість фекалій. Плюс ще й підвищений рівень клітковини. Тому що, як я казала, бобові, вони містять підвищений рівень клітковини. І із-за цього тваринка банально може просто ненормально реагувати на такий рівень клітковини. Тому в тому випадку краще змінити. Ну, плюс тут ще мільйон варіантів м'ясних джерел. Може, на щось із них також реагує. Другий варіант – це вегетаріанський. Корм, який не містить білків тваринного походження, рис, картопляний білок, червона сочовиця. Відповідно, тут 100% буде підвищений рівень клітковини, але якщо подивитись, ну я рахувала, чомусь я не додала аналітичний склад, але вуглеводів в цьому кормі 57% в сухій речовині. Тобто та червона полосочка, яка мала би бути, вона перейдена і відповідно я би цей корм замінила. Для пацієнта з діареєю хронічною, затяжною, розм'якшений якийсь стілець, який особливо не турбує. Але я б замінила. Ну і от, якщо ми це все перевірили, раціон адекватний, можемо запропонувати високоперетравну повноцінну дієту, наприклад, той самий гастрокорм. Можемо, якщо це домашній, вибрати всі субпродукти, залишити лише м'язове м'ясо в адекватній кількості білок залишити. Але якщо тваринка продовжує мати діарею, мати якийсь розм'якшений, якийсь не такий стілець, не сформований місцями, тоді ми переходимо до діагностики небажаних харчових реакцій. І, ну, я хотіла питання задати. Я хотіла задати питання. Небажані харчові реакції, вони діляться на алергії та на непереносимість. В чому між ними різниця? Якщо не встигли почитати раптом, ви можете... Я впевнена, що не встигли. Так, ідуть перші відповіді. Так,
Так, алергія – реакція імунітету, імуноглобуліни при алергії. Алергія – це реакція імунної системи, непереносимість, ферментна проблема. Алергія – це реакція клітин організму, тобто занадто підвищена реакція імунітету, непереносимість, неможливість перетравити, непереносимість, нездатність засвоїти. Так, а там організм не здатний перетравити. Травити, Боже, як швидко, я не встигаю все це читати. Так, ну Так. все вірно, все вірно, молодці. Просто кожна відповідь правильна. Можемо переключатись тоді. Все вірно відповіли. Алергія – це патологічна реакція імунної системи організму. Коли організм якось не так, чомусь реагує на алергени. При цьому проблема не в алергенах, а проблема в організмі. Тобто, коли кажуть, що ви знаєте, у нашій породі не можна курку, то проблема не в курці, а проблема, це і не в породі, проблема це взагалі придумали самі люди, а проблема саме в конкретному організмі, який за якихось умов почав погано реагувати на, наприклад, курку. Харчова непереносимість, так, вона розвивається без участі імунітету, часто це стосується ферментів, і от стосовно молока. Молоко містить лактозу, і його не можна, а є кількості, які можна. 3 грами на кілограм собаки і 1,3 грама на кілограм кота. Це близько, стосовно котів, це близько 50 мілілітрів на кілограм кота. Тобто доволі таки нормально можна коту випити того молока. Звісно, що це усереднені дані, що кожен кот може там, деякий на одному зреагує, деякий два може з'їсти грами на кілограм тої лактози, але приблизно переносимість ферменти можуть перетравити такий рівень лактози. Але може бути і алергія на молоко, тому що в молоці є ще й казеїн, білок. Тому тут приходимо ми до того, що на практиці ми ніяк тут і зараз в моменті не відрізнимо, чи це алергія, чи це непереносимість. І на практиці, в будь-якому випадку, ми будемо робити дієту виключення. Це золотий стандарт діагностики, поки що ніхто нічого краще не придумав. Я хочу звернути увагу на те, що окрім діареї, є ще купа багато інших симптомів непереносимості і алергії, небажаної харчової реакції. Це і блювоти, це і метеоризм, це і регургітація, а також дерматологічні проблеми, а також респіраторні, наприклад, астма у котів або ж кон'юктивіт, коли очі течуть. Це не часто, і коли кон'юктивіт є, то йдемо до офтальмолога, а не змінюємо корм, але це буває так. Можемо наступний слайд поговорити про діагностику, про дієту виключення. І одразу запитання тут до цього, але у котів кажуть, зазвичай, що немає ферментів у дорослому віці, що перетравлюють молочко. Кажуть, але вони є. Я не відповідальна за те, що кажуть. Насправді багато чого люди різного кажуть, але ви можете послідкувати, дати коту молоко, наскільки він потім сходить в туалет, окей чи не окей. Так, все по питаннях. Продовжуємо далі. Так. Так, дієта виключення. Що таке дієта виключення? Це дієта на основі нових білків, яких тваринка ніколи не їла. Не проходить номер, коли знаєте, там, ну ми в дитинстві дали там колись 5 грам кролика, ну взагалі вона більше його ніколи не їла. Або там, та вона тільки в смаколиках їла того кролика. Ні. Імунна система – це не людина, яка чи може запам'ятати, чи не може запам'ятати. Імунна система запам'ятовує все. І вона обов'язково, якщо раптом вона з якихось причин не полюбила того кролика, то вона зреагує. І зреагує в цей момент, тому що реакція зазвичай розвивається тривало, а не на перший раз, коли там видали, у нас тоді все було окей. Ні, це не гарантія того, що зараз вона не зреагує. Тому обов'язково беремо саме нові білки, яких тваринка ще ніколи не їла. Якщо, а таке дуже часто, тваринка їла вже все в своєму житті, а крокодила у нас під рукою немає, тоді показане корми на основі гідролізованого білку. Гіпоалергенний корм на основі гідролізованого білку. Термін проведення дієти 4-12 тижнів з подальшою провокацією. Для котів це зазвичай від 4 тижнів. Уже можна робити провокацію, якщо є позитивна динаміка. Для собак часто ми дотягуємо аж до 12 тижнів, тому що у них затяжні реакції. І хочу окремо тут сказати стосовно кормів,
гіпоалергенних на основі цільного білка. Коли на упаковці написано гіпоалергенне, ти читаєш там цільний білок. Я не буну, окей, це є окей, але момент в тому, що якщо тваринка має алергію на той білок, наприклад, корм з ягня, гіпоалергенний корм з ягня, якщо тваринка має алергію на той корм, на то ягня, то хоч ти 50 разів пиши гіпоалергенне, а вона буде реагувати на ягня. Тому, коли ми проводимо дієту виключення, то ми беремо краще брати гідролізат. Я не беру корми на основі просто, просто монобілок, там, наприклад, тваринка ніколи не їла кролика, і я можу взяти корм на основі кролика. Я цього не роблю, тому що всі корми виробляються на одній, на двох лініях, умовно. І так чи інакше, а вони можуть містити контамінати інших білків. Імунна система, вона помітить все обов'язково, і вона зреагує. І ми будемо думати, що це реакція на там, кролика, наприклад, чи там, на ягня. Тому для чистоти експерименту краще гідролізат. Але, давайте наступний слайд, я хочу тут трошки поговорити про гідролізат. Ну, напевно, ви вже чули, та, що кожен білок має свою молекулярну масу. І от якщо 10 тисяч, 70 тисяч дальтон, то це цільний білок вважається. Якщо менше 10 тисяч, це гідролізат вважається. І якщо менше 3 тисяч, то це дуже екстремально гідролізований білок. Екстремі, я не знаю, як це. Коротше, дуже-дуже-дуже гідролізований білок. Молекула дуже-дуже маленька. Зазвичай ми можемо брати гідролізати менше 10 тисяч дальтон. Але коли дуже сильно запалений кишківник, коли реакція імунної системи дуже сильна, то він може на таке реагувати. Гідролізати, де 3 тисячі дальтон, тут неможлива реакція, і пояснюю чому. Як відбувається взагалі реакція? Коли тучна клітина контактує з алергеном і виділяє гістамін, цитокін, запальні фактори, які будуть викликати каскад цих реакцій, свербіж, не знаю, що там, діарею ту саму. Коли нормальна молекула підходить, тучна клітина реагує, виникає виділення цих всіх цитокінів гістаміну. Але коли підходить максимально гідролізована молекула, ви можете побачити, вона просто фізично не може приєднатися до двох вусиків рецепторів, суміжних рецепторів тої тучної клітини. А реакція неможлива, якщо до цих двох суміжних вусиків не приєднається у той алерген. Відповідно, просто фізикою ми не можемо викликати ніякої реакції тучної клітини на ось цей білок. Саме тут ідеально підійде анальгінік. Просто чистий експеримент. Тому от я вам можу порекомендувати. Будь ласка, користуйтесь в цьому випадку. І що там у нас далі? Наче... далі давайте питання, і потім я заключно розкажу. Є у нас питання? Так, по питанням в нас є... такий гарний коментар, як на мене, з гіпоалергенним кормом головне власнику пояснити, що його не можна пересипати в інший контейнер. Так. Наступне, як з приводу кормів на основі дичини? У Монш нещодавно з'явилися для такої дієти. Як я вже сказала, що можлива контамінація білками, тому для дієти виключення я такі корми не беру. Але далі, після дієти виключення, коли ми робимо провокацію, хтось хоче робити провокацію, хтось хоче поставити діагноз, а комусь стало окей, і вони кажуть, давайте ми вже не будемо брати там все, що ми їли, давайте щось інше. Тоді ми можемо взяти дичину і подивитися, чи не буде реакції. Тобто, чи якщо там є контамінація, але організм вже зараз заспокоївся, і він не буде реагувати на ту якусь там одну молекулку, яка може зустрітися в цьому кормі, то, скоріше за все прокатить, і можна буде жити вже на тій дичині пожиттєво. Ну, і в тему до цього також пишуть корми з білком на основі комах. Так, з комахами зараз це бум-тема, це прикольно, і буває, я бачила, до речі, дослідження на минулому конгресі дієтологічному, порівнювали, типу, як також з гідролізатом, що були позитивні відгуки, корми на основі комах класно, але якщо тваринка має, наприклад, реакцію на таргана, імунну реакцію, маю на увазі атопію,
то будете перехрест з комахами. І, скоріш за все, а ми ж там не одразу ставимо атопію на таргана. Ми будемо проводити дієту виключення. І коли ми будемо проводити дієту виключення на комахах, то ми скажемо, що о, цієї тваринки, типу, не працюють корм, нічого не працює, свербіж залишається. Ні, просто є перехрест. От така історія. І ще є перехрест з морепродуктами в тій же схемі. Це поки все по питанню. Угу. Ну і заключний у мене слайд про мою улюблену копрограму, бо майже кожен другий приходить з цим і каже, що мені сказали, треба змінити раціон. Так от, ні за діарей, ні без діарей, здоровий, нездоровий улюбленець, взагалі в будь-яких випадках ми не базуємось на копрограму, коли вирішуємо змінювати чи не змінювати раціон і як його змінювати. Ми не аналізуємо раціон взагалі ніяк по копрограмі. Оце просто марний аналіз, який тільки є. Єдине, що ми можемо діагностувати по копрограмі, це інвазії. Але для цього можемо знати фекалії просто на наявність інвазій, ніж там називати це копрограмою. От така історія. Ще одне запитання. Говорячи про комах, як ставитись до кормів з білком комах? В принципі, вже подібне говорили. Так, да, я вже розповідала, нормальні корми вони містять знижену кількість білку, тому що майже неможливо в умовах виробництва зробити високий рівень білка на основі комах, але це легко засвоєний білок, це непоганий білок. Є навіть дослідження з конкретним амінокислотним складом цих білків, да, білка комах. Тому це перспективно добре, можна використовувати в своїй практиці. Так, я скажу вам дякую за увагу, будемо на зв'язку, мій інстаграм, я там інколи пишу розумні речі, можете заходити, підписуватись, і раптом що, у мене є своя клініка, можу запросити в команду. Пишіть, якщо вам цікаво. Дякую, Ксенія. Так, поки запитань немає, всім подобається ваш пес, пишуть вусатий пес. Варік дуже радий. Так, ну і раз поки що немає ніяких запитань, якраз є нагода для того, щоб Ксенія проанонсувала свою наступну лекцію, яка буде у вівторок, традиційно о 17:00, і декілька снілів Ксенія розповість, що ж вона на заключній лекції, про що вам буде розповідати. Так, тема моєї наступної лекції – це не хайповий підхід до складу корму. Це просто прекрасна лекція, тому що, знаєте, у нас тут багато експертів зараз в Україні, та й в світі, я думаю, теж багато, стосовно того, як обрати корм, як почитати на упаковці курка там чи ягня написано. І всі роблять дуже розумні висновки, почитавши упаковку. От. Я би вам хотіла розказати по-іншому, як дієтолог, як лікар має обирати корм і як він має підходити до цього без всяких голосних маркетингових виразів, типу там беззерновий, не знаю, безглютеновий, а спокійно, з холодним розумом просто розуміти, на що нам звертати увагу, а на що ні. Тому це буде дуже цікаво. Дякуємо, Ксенія. Отже, так, зараз тоді давайте декілька секунд, давайте до хвилини. Якщо у вас є якісь запитання, ви маєте можливість зараз їх поставити сьогодні по темі сьогоднішньої лекції. Ну, за наступний вівторок Ксенія також буде з нами, можливо, у вас з'являться якісь ще запитання. Буквально чекаємо трішки і переходимо до такої, як це, не можу сказати, найбажанішого моменту, але ще одної цікавого моменту – це Кахут, щоб ми дізналися, хто ж сьогодні був, як в шоу, найрозумніший, найкмітливіший і найшвидший. Так, поки не бачу запитань, тоді давайте я зупиняю поки що презентацію. І зараз ми з вами перейдемо до Кахуту. Так, ви вже все знаєте. Так, єдине, зараз секунду, я не пам'ятаю, чи я зупинила запис. Ні, не зупинила. Зупиняємо запис.